Лариса Сидоренко, координатор центру «Вікно в Америку». Готує різні заходи, знає, як об'єднати людей навколо спільної справи. Яна Алімова, волонтерка центру «Вікно в Америку». Доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте почнемо з того, «Вікно в Америку» – це інформаційні центри. Наскільки мені відомо, вони знаходяться майже по всій території України. Що це таке і як це працює? Взагалі-то, так, ви праві, що це така загальноукраїнська ініціатива посольства США в Україні. Наразі в Україні є таких 29 центрів, а також у Києві є американський дім. Тобто відкриття центрів почалося ще на початку 2000-х років. Наприклад, наш центр був відкритий у 2005 році, і зараз в усіх обласних центрах є такі центри, чи то при бібліотеках, чи то при бібліотеках університетів, як тут, наприклад, у Харкові. І мета цього проєкту міжнародного – якби донести американську культуру і сприяти, як то кажуть, таке слово «здруженню народів Америки і Сполучених Штатів і України». Ну і поки ми, власне, не підійшли до основної нашої теми, до теми канікул, що робити дітям влітку, ви зазначили, що це допомагає, щоб миколаївці наші доєднувались і до бібліотеки, правильно, і, власне, ось до Америки, тому що «Вікно в Америку». Чи вдається вам це? Ми сподіваємося, що вдається, тому що до нас приходять люди різного віку, починаючи з 5, 6, 7 років. І до десь найстарші наші відвідувачки, здається, 78 чи 79. Вік живий, вік учися. Так, і вони вивчають в нашому центрі, зокрема, намагаються вивчати англійську, це їм вдається. В іншому відділі комп'ютерні технології. Тому, але особливо цей проєкт, звичайно, цікавий для молоді, тому що посольство Америки зараз надає дуже багато можливостей для них, і ми намагаємося проінформувати їх про ці можливості для того, щоб вони реалізували свій потенціал, свої знання, досягли успіху. І, мабуть, про це Яна трошки розкаже. Вона ще не була в Америці, але... Але планує, я так розумію. Ну, не планує, але... Я думаю, все станеться. Насправді, я прийшла в «Вікно в Америку» 2 роки тому. Тоді я приєдналась до English Familiar Literacy, тобто медіаграмотність англійською мовою. І так я, власне, і залишилась волонтеркою там. Я насправді люблю цей ресурсний центр, тому що, мені здається, це незвичайна бібліотека, де ти просто приходиш, береш книжки. Ти дійсно вчиш там англійську, що, власне, мені допомогло пізніше стати волонтером EVS. Я нещодавно лише повернулась з Литви, і я вважаю, що в цьому є велика заслуга якраз «Вікна в Америку». Тому це наглядно показує, що людина може дійсно зробити прогрес за достатньо короткий проміжок часу. Але все ж таки краще вивчати англійську мову саме з дитинства, тому що коли ми починаємо вивчати навіть там у 20-30 і більше, все ж таки вже пам'ять вже не та. І складніше, звісно, тому що кажуть, що, наскільки мені відомо, можливо, ви поділитесь іншими знаннями, що найкращий вік – це десь з 4 до 7 років. Саме тоді ми найбільше запам'ятовуємо це те, що стосується саме мов. Можливо, я не погоджусь, тому що на даний момент я також вчу німецьку, і мені здається, вся справа в тому, що діти просто не бояться робити помилок, і таким чином їм це дається простіше, це природньо для них. Але «Вікно в Америку» – це якраз той ресурсний центр, де ти можеш з маличку якраз і вчитись. У них є і клуби для дітей, тому це ідеальний варіант. Ну і тим паче, наскільки мені відомо, помилятися у вас також нічого страшного немає. Абсолютно. Тому що навчання у ваших центрах проходять в ігровій формі. Так, в нас, як то кажуть, така демократична обстановка, тому що в нас немає такого суворого викладача, який
каже, що ти там помилився, що мені здається, там... що це вже все стереотип про суворого викладача. Звичайно, ми від цього відходимо. І вже ми намагаємося створити таку неформальну обстановку, яка і приваблює наших відвідувачів. І ми намагаємося, хоча ми бібліотека для дорослих, але ми намагаємося залучати відвідувачів, починаючи з дитинства, і залучаються їхні батьки, бабусі, дідусі тоді до нашого центру і, зокрема, до бібліотеки, тому що вони бачать, що їм цікаво дітям і цікаво потім дорослим. І, як то кажуть, взагалі-то вивчення англійської мови – це один із напрямків наших, тому що ми надаємо консультації по отриманню освіти в США, в Україні. Наприклад, один із волонтерів нашого центру в липні від'їжджає на рік до Сполучених Штатів Америки для участі у програмі FLEX для майбутніх лідерів. Знаєте, мені здається, що ми трішечки далеко забігли, все ж таки про дітей, тому що дітям ще таку освіту, я думаю, отримувати рано. Так, але ось мені цікаво, наприклад, як можна утримати увагу дитини, тому що насправді, коли людина доросла, в неї є певна мета, і вона якби йде до цієї цілі. Але коли дитина маленька, ось навіть той школярик, йому цікавіше, ну, піти, наприклад, на вулицю, так? Увага, ось тут потрібно якось навчатись. Яна, ти викладала в Литві англійську для дітей, можливо, ти поділишся. Мені здається, просто спершу треба стати другом, стати не якимсь авторитетом, якого ти будеш боятись, а людиною, з якою тобі буде цікаво, тобто стати людиною, яка буде цікава саме для дітей, а потім частково в ігровій формі викладати, бо, звісно, дитина буде розсіювати свою увагу. І також, я думаю, треба переключати активності. Не можна постійно монотонно робити щось одне і те саме. Діти дуже люблять будь-які рухливі ігри, люблять дивитися мультики, в тому числі англійську мову, люблять щось малювати, писати на фліпчарті, різні вправи використовуються. До речі, проведені заняття для дітей нам дуже вже декілька років поспіль допомагають студенти Миколаївського національного університету Сухомлинського, факультет іноземної філології. Така собі практика. Практика, і ми їм це також досвід, і якраз сьогодні ці дівчата мають прийти до нас в центр для обговорення подальших дій, скажімо, співпраці нашої. А чи буває таке, що до вас приводять батьки дітей, ось кажуть, ось мені ось немає куди діти дитину, я працюю, і щоб вона не сиділа сама вдома, віддають її вам на ваші заходи, щоб ви її навчали, і щоб вона проводила час не тільки весело, а ще й з користю? Скажімо так, на моєму досвіді такого не було, як правило, батьки приходять з дітками і залишаються з дітками, або очікують їх у нашій зоні вільного читання, тобто батьки там знайомляться з журналами, книгами, а діти займаються своєю справою. Або якщо ми працюємо з дітками в творчій лабораторії на 3D-ручках, у нас такі є, то батьки також... І це так само пов'язано з англійською мовою, з вивченням? Ні. Це пов'язано з креативністю, з творчістю, тобто це ще вони маленькі вивчати англійську мову, там специфічна лексика, а вони люблять, як діти всі люблять малювати, творити, тобто так. Але все ж таки, повертаючись до занять з англійської мови, ось Денис, мабуть, мав на увазі, коли казав, що ось віддати дитину, ну, віддають дітей частіше, ну, до певних там таборів, навіть шкільних, тому що на багато часу, а тут заняття має все ж таки обмежуватись певним часом. Так. Скільки часу взагалі ось на заняття виходить, чи залежить це від віку? Взагалі-то в середньому заняття для дітей, для молоді, у нас тривають десь годину-півтори години. Для дітей маленьких до години. Всередині заняття ми робимо перерву для того, щоб вони трошки побігали. Робимо фізичні якісь вправи з ними. Скинути енергію. Енергію з включенням англійської музики, лексики і так далі. Є спеціальні такі відео. Для молоді також це вже
десь година, година 20, тобто вони інколи навіть ми не встигаємо оглянутися, час вже збіг, і вони не хочуть вже покидати, ну, якби вже час закінчився, вони хочуть продовжувати, але тут інша група, і ми запрошуємо їх на наступний раз прийти до нас. Ну що ж, ми бачимо, друзі, що дійсно наразі без знання англійської мови, я не кажу, що жити неможливо, але достатньо складно, тому майте на увазі, що, ну, дійсно, знати англійську – це, ну, майже must have. Ну що ж, дякуємо вам за візит. Ми бачимо, що влітку все ж таки час можна проводити не тільки весело, а ще й з користю, незалежно від того, скільки вам років. Чи то 5, чи 20, 20 як чи 30, так? І 78. Тож запрошуємо всіх до нашої бібліотеки, зокрема до нашого центру. Вам буде цікаво і корисно. Ось так «Вікно в Америку» відкрилося сьогодні в новому дні.